Обгоріла Україна з відколотим Кримом, беркут на тарілках та фанерно-брехлива телестудія. Українські митці творять у ногу з часом. У Пінчук арт-центрі готуються до відкриття нової і, вочевидь, резонансної експозиції. На перший погляд вона уся впечена, а шмат її валяється неподалік. Це Україна разом із Кримом, але найголовніше, як завжди, приховано з іншого боку. Насправді Україна затишна і домашня, як ці шпалери у квіточку. Це дійсно стіна, яка горіла. Ви от подивіться тепер на вашу руку. Цю свою інсталяцію художниця Жанна Кадирова зробила зі справжньої обгорілої стіни. Колись це була частина одного з цехів цукрового заводу в Вінницькій області. Зараз арт-об'єкт. Вибивались по кирпичу, вибивалась форма, все це потім було привезено в Київ. Вес його чуть більше тонни. А це Крим. Видите, зараз він вроді як знаходиться в другій плоскості, в другому змірінні. А в сусідній залі вже з граніту та мармуру відтворили вхід до Одеської обладміністрації. Микита Кадан ще й випиляв на додачу маленькі бетонні брили. Під час Майдану за такими, тільки більшими, тамтешня влада ховалася від народу. Образ власті, яка сліпа, глуха к потребностям граждан, яка їх не розуміє, боїться і в результаті хоронить сама себе. Насильство в Україні настільки буденна справа, що його навіть можна зобразити на тарілках, переконаний Микита. На доказ створив ось ці білосніжні із золотою крайкою та моторошними малюнками. Вибухи вриваються в життя людей та викликають лише страх, але митці в усьому митці бачать лише прекрасне. На цих полотнах Артем Волокітін захоплюється величчю вибухів та тисячами їхніх відтінків. Тому що це фізичне явлення, тому це прекрасно. Застріть увагу на тому, що коли є ось така агресія, то щезає все остальное. Ось це уявна телестудія. І на стіні тут замість вікна наклеєна звичайнісінька фотографія. Тут самий фотошоп. От світить один місяць, поруч домалювали ще один. Але коли ця картинка потрапляє до телеекрану, глядач починає сприймати цю брехню як суцільну правду. Саме так відповіла на жорстоку інформаційну війну художниця Левтина Кахідзе. Оцінити її інсталяцію, а також безліч інших робіт, що показують теперішню українську дійсність, можна буде в Пінчук арт-центрі вже цієї суботи. Тоді митці долучаться до всесвітньої акції «Ніч у музеї» та працюватимуть до 3-ї години ночі. Галина Сергієва, Олександр Раскевич, програма «Вікна», СТБ.